Усіх вітаю, сподіваюся, у вас все добре. Сьогодні будемо готувати сирні пончики, але ті, що в духовці. Для цього нам потрібно 2 яйця, 50 грам цукру, ванільний цукор потрібен. Усе гарно розмішуємо. Додаємо 1 чайну ложку розпушувача. І все замішуємо. У мене сьогодні помічник, мій син, який мені допомагає. Також даємо 50 грам розтопленого масла. І підготовлюємо 250 грам сиру або сиркової маси. Беремо виделку і все гарно розтопчуємо. В мене, до речі, сиркова маса. Додаємо також борошно 250 грам і тоді починаємо замішувати тісто. Спочатку замішую виделкою, потім потрібно буде замісити тісто руками, щоб воно було суцільним. Ось таким чином це робимо. Буквально 2-3 хвилини і тісто буде готове. Тоді його потрібно розкатати в таку ковбаску, яку потім розділити. В мене вийшло 12 частин, тобто це буде 12 наших пончиків. Кожну частинку беремо в руку і формуємо ось такий пончик. Може бути за розміром більше, менше, як вам подобається. Можна застеляти пергамент, якщо нема пергаменту, просто на деко змастити жовтком і поставити в духовку 180 градусів на 25 хвилин. Зверху, коли пончики будуть готові, присипати їх цукровою пудрою і все, можна їсти. Також даю дітям їх до школи, дуже вони їх люблять. Всім смачного, дякую за перегляд, підпишися на мій канал. Па-па! Thank you.